Шалом и добро пожаловать на Вахавта Исраэля. Это еврейская фраза, означающая «возлюби Израиль». Надеемся, что вы останетесь с нами следующие 30 минут, а в то время как наш учитель, доктор Барух, делится своим разъяснительным учением из Библии. Доктор Барух – старший лектор в институте Зара Авраам, расположенном в Израиле. Хотя все курсы преподаются в институте на иврите, доктор Барух с удовольствием поделится этим еженедельным обращением на английском. Чтобы узнать больше о нашей работе в Израиле, пожалуйста, посетите наш сайт loveisrael.org. Набирается как одно слово «loveisrael.org». .org. А сейчас доктор Барух з сьогоднішнім уроком. Боже Слово чудове, те саме місце письма може казати про багато істин з однієї події. Ми знаємо, що Боже Слово натхнене Святим Духом, у ньому немає помилок, на нього можна цілком покластися для того, щоб ми знали істину, застосовували її до свого життя. І жили похвальним життям, яке проявляє Божу славу. Інакше кажучи, це бажане богові свідчення перед ним та іншими. І цього по суті Месія навчає сьогодні. Він має дванадцятьох учнів, і ми підкреслювали, що число дванадцять стосується Ізраїлю. Ці дванадцять учнів ідуть. І, хоча це історична подія, яка сталася майже дві тисячі років тому, ми знаємо, те, що ми вивчаємо сьогодні, має велике значення для останніх часів, інакше кажучи, ми можемо взяти з цього місця письма те, що промовить учням, послідовникам Єшуа. Послідовникам Ісуса Христа в останньому поколінні в останні часи, і з цими словами візьміть свою Біблію і подивіться разом зі мною Євангелією від Матвія, 10 розділ. Минулого тижня ми закінчили концепцією суду, коли казали про тих людей, які бачили дива Месії, чули його істину і що вони зробили. Відкинули її, як нерозумно. І він сміливо каже їм легше буде землі Содом та Амора, тобто Содому та Гоморі. Цьому місцю Гедоти, місцю, де кожен робив те, що було правильно в його очах, місцю, яке Бог спалив. Він каже, що легше буде їм. Ніж тим людям, які почули Євангелію і відкинули її, про який час він каже. Він каже конкретно про останні часи, про день суду. Таким чином Це дає нам контекст. Ми кажемо про речі, які мають коннотацію останнього часу. Це контекст, який нам необхідно побачити. І з цими словами подивіться разом зі мною Євангелією від Матвія, 10 розділ, 16 вірш. Месія каже ці слова. Оце посилаю я вас як овець між вовки, і ми дещо знаємо. Якщо є конфлікт, і ми побачимо, що буде великий конфлікт. Якщо є конфлікт між вовками та вівцями, то хто буде переможцем? У фізичному світі переможуть вовки. Вони сильніші, вони краще споряджені, і не має значення чисельність. Вовки мають таку силу, тілесну силу. Але нам необхідно дещо розуміти. Ми не покликані до перемоги в цьому часі. Ми покликані до слухняності. Ми покликані робити те, чого Бог нас навчає. А наша перемога, яка безсумнівна, прийде через входження в Боже царство. тільки тоді нам слід очікувати результату перемоги, перемоги, яку Месія одержав для нас. І в результаті нашої вірності йому. Це буде в майбутньому часі, у Божому царстві, а в цьому житті можливо, ми страждатимемо, як ми побачимо, можливо, навіть втратимо життя за свою віру. Отже, Месія попереджає нас, 16-й вірш. Оце посилаю я вас, як овець між вовки. Будьте ж у більшості Біблії сказано мудрій, але це незвичайне грецьке слово, яке означає мудрий, мудрість Софія, а це слово походить від грецького слова думати, думати і думати, дивитися на ситуацію і розуміти її з належного погляду. Отже, ми тут читаємо. Будьте ж мудрі, як змії, і мається на увазі кмітливі. Сатана нечестивий, і ми ніяк не покликані бути нечестивими або нечесними. Але сатана був кмітливий, тобто він розумів істину, не підкорявся їй, але діяв у її світлі. Він обдурив Адама та Єву, бо знав реальність. А вони сумнівалися і ставили підпитання. Він привів їх до сумніву, але це тому, що він знав. Саме цей каже нам місце письма, що нам треба знати речі і приймати рішення на основі мудрості, думати ретельно у світлі Божої істини. Отже, ми читаємо оце посилає вас, як овець між вовки. Будьте ж мудрі, як змії, і зауважте ось що. В більшості біблії сказано безвинні, як голуби. Зверніть увагу на слово безвинні. Дивлячись на нього, ми можемо також перекласти його, щирість, одне з того, що Бог могутньо використовує в людині, щирість. Коли ви щирі, Бог це помічає, і це запрошення Святому Духу, могутньо вас відзначити, діяти у вашому житті, наділяти силою, давати вам мудрість, про що ми сказали раніше, розуміти, ретельно продумувати ситуацію і розуміти її реальність. Отже, будьте щирі, будьте безвинні, читаючи це слово мовою оригіналу, ми дещо бачимо. Воно з префіксом. І цей префікс насправді одна літера грецькою це перша літера альфа, і префікс використовується для заперечення чогось надання протилежного значення. Отже, без префікса, знаєте, що означає це слово? означає мати двоїсті думки. Коли хтось має двоїсті думки, і яків сказав про це. То їх легко кидає то туди, то сюди, у їхньому житті немає коріння, немає якоря ні духовно, ні фізично, щоб бути в правильному місці розташування і залишатися там, а це слово означає бути не людиною з двоїстими думками, а розсудливою людиною. І що це за розсудливість, бажання вище за все догоджати Богові, слухатися його. Думати не про себе, а думати про те, як свідчити іншим. І чому я це кажу? Що ж, послухайте таке твердження. Тут сказано: будьте ж мудрі, як змії, і невинні, як голубки, сімнадцятий вірш. Стережіться ж, це слово попередження, і нам треба розуміти. Що нам треба бути насторожі, бути обережними, бо він каже і нам треба підготувати себе до цього. Стережіться ж людей. Чому? Бо вони на суди видаватимуть вас, та по синагогах своїх, і тут сказано бичувати вас будуть. Це слово означає сікти, бичувати. Письмо нам щось каже. Ми знаємо, що йдеться про землю Ізраїлю. Згадайте, що Месія сказав. Ми це вивчали минулого тижня. Він сказав учням не ходити на шлях до поган, та не входити в самарянські міста, а йти до кого? До загублених овець ізраїлевого дому. Отже, тут акцент на єврейському народі. І Месія каже, ви зіткнетеся з протистоянням, вас віддаватимуть на суди, як злочинців віддаватимуть владі, вас приводитимуть на суди та на місця зборів, тобто до синагог, і вас битимуть, серйозно каратимуть, і що означає битимуть, сіктимуть. Як тут сказано, це буде батіг з багатьма кінцями, і вас дуже жорстоким чином битимуть по спині. Отже, вас не лише заарештують, але також письмо каже нам, що в останні часи, і ми скоро покажемо, чому ми маємо справу з останніми часами, коли вас за вашу віру, можливо, катуватимуть. Я навчав і навчаю цього. І деякі люди висміюють ідею про те, що за нашу віру в Єшуа, в Ісуса Христа, нас заарештовуватимуть і катуватимуть. Що ж, дозвольте, я вам щось скажу. Сподіваюся, що більшість з вас добре це знають. Є кілька країн, і перелік цей зростає де віруючих катують за їхню віру за те, що вони кажуть я хочу вклонитися Месії, Месії Ізраїля, Єшуа Ісусові. І я хочу казати про нього іншим. Я хочу показувати праведність та справедливість, які він покликав мене виявляти своїм життям добрими справами. Такі слова приведуть вас до в'язниці, і вас за це катуватимуть, а багатьох за їхню віру віддадуть на смерть. І ось що вам треба знати. І це не те, що я думаю. А те, що я знаю, бо вірю Божому Слову. в останні часи перелік таких країн продовжить зростати. Це стане нормою, хоч би де ви жили. Чи живете ви в північній Америці, чи в південній, чи живете ви в Африці, Європі, Азії або Австралії, хоч би де ви були? Не вдасться уникнути випробувань утисків катувань за віру. І Єшуа каже їм кому він це каже, учням. І, хоча це сталося майже дві тисячі років тому, і люди можуть сказати, ну, це пов'язано з переслідуваннями в Ізраїлі, які сталися близько 70-го року і потім. Але зауважте, що є ключовий момент, який підтверджує, що кажемо ми про останні часи. Продовжимо. 18-й вірш. І до правителів та до царів поведуть вас. З якої причини? За мене всі ці страждання, арешт, вишування. Ми скоро побачимо віддання на смерть, вимогу свідчити перед правителями та царями. Усе це за Єшуа. Все це за нього, і він каже, усе це буде за мене. Але з якої причини він продовжує на свідчення їм? Я гадаю, їм означає євреям та поганим. Дев'ятнадцятий вірш ви не можете відкласти в бік той факт, що нам треба буде свідчити в останні часи. Перед правителями, царями, це може означати перед президентами та прем'єр-міністрами, щоб казати їм істину. і зауважте, що сказано в 19 вірші. А коли видаватимуть, коли це станеться, а коли видаватимуть вас, не журіться як або що говорити. Отже, ніколи не журіться. Про те, що вам слід сказати, через те, що письмо каже нам зараз нас заарештовуватимуть, нас змушуватимуть давати свідчення. Слава Богові за нашу віру. І все це за нього. І зауважте, як письмо нас інструктує. Месія каже, не журіться, як або що говорити. Чому? Він каже, бо не ви промовлятимете. Але Дух Отця вашого в вас промовлятиме, тобто Дух нашого Небесного батька, а дух одне з того, що ми знаємо, і я часто повертаюся до цього, до першого розділу Книги буття коли Божий Дух, коли сказано «Веруах Елохім Мерахафет Альпенемаїм, Дух Божий ширяв над водами. А світ був у стані хаосу, на євриті тоху вивоху. Це означає бути не в порядку. Божий дух дає речам лад, і Боже слово каже нам: не журіться коли ви будете покликані дати свідчення, це будуть не ваші слова. Не турбуйтеся про те, як або що сказати, промовлятимете не ви. Але Бог принесе ладу ваше свідчення, бо промовлятиме він, бо не ви промовлятимете, але Дух Отця вашого в вас промовлятиме. 21-й вірш. У 21-му вірші ми побачимо ситуацію. яка шокує. Але таке бувало й раніше. Ми знаємо, що в умовах диктатури люди зі страху, з бажання зберегти життя, з бажання одержати їжу для підтримки життя зраджують один одного. І саме це письмо каже тут безсумнівним чином. Отже, подивіться цей текст у 21-му вірші 10-го розділу Євангелії від Матвія, ми читаємо і видасть, що каже письмо на смерть, брат, брата, власний брат зі страху, зневір'я через неприйняття Євангелії, не маючи Святого Духа, який зміцнив би його, дав правильний настрій розуму. Ваш брат може віддати вас на смерть. І далі сказано а батько дитину, і діти повстануть супроти батьків, і їх повбивають. Що ми тут бачимо? Має місце багато зрад, багато смертей, і все це не пропустіть контекст, усе це за Месію Єшуа. За нашу віру, за наше бажання бути свідком, робити це так, що це проявляє істину і приносить честь та славу Богові, коли ми кажемо проти несправедливості та неправедності, проти гріха, і в останні часи ненавидітиме нас, і ми це побачимо. Нас заарештовуватимуть, нас вестимуть до суду, нас каратимуть, фізично катуватимуть і, як ми тут бачимо, віддаватимуть на смерть. Тепер дивімося 22-й вірш. І за ім'я моє будуть усі вас ненавидіти. Це вже сталося? Ні. Але так буде. Це місце письма каже нам. Що кожен, хто не є віруючим, ненавидітиме справжніх віруючих. Скажу ще раз: кожен не віруючий у Месію Єшуа ненавидітиме всіх віруючих, і я хочу чимось поділитися, бо саме зараз ця програма транслюється через телемережу. І я вірю і хочу помолитися про людей, Хто керує, хто володіє, хто працює в християнських телемережах? Бо вони в першу чергу будуть на передовій. Саме їм у першу чергу скажуть ви таке показувати не можете, ви маєте це припинити. Як вони вчинять? Я вірю, що величезна більшість насправді сподіваюся, що всі вони скажуть саме те, що Петро та інші апостоли. Правильно чи ні, мовити це, вирішуйте самі, але ми не можемо не казати в ім'я Єшуа. Ось чому, коли ми дивимося на це місце письма, зауважте, що тут сказано. Ще раз 22-й вірш. І за ім'я моє будуть усі вас ненавидіти, цілком ясно. Але продовжимо читати. А хто витерпить, і нам треба бути дуже обережними, щоб останню частину цього вірша не витлумачити неправильно. Ми читаємо а хто витерпить аж до кінця, це слово терпіння. Хто витерпить, устоїть, перетерпить ви знаєте єврейське слово терпіти це слово, яке означає страждати. Слово анісовел, я страждаю, походить від слова Савланут, або слово Савланут походить від слова совел. Отже, терпіння містить у собі страждання і довге страждання. Ми читаємо, а хто витерпить аж до кінця, і я підкреслив це слово сполучення. До кінця чому? Бо вам треба спитати в себе, про який кінець ми кажемо. Чи бачите, є такі люди, які просто не розуміють, що каже Боже Слово, вони хочуть розуміти все з погляду минулого часу, історії, кажучи, о, майже все в Біблії про минуле, це історія, але частина Біблії пророцтва. І те, що учні були послані Єшуа – це історична подія. Вони справді пішли. У Євангелії від Луки ми бачимо їхнє повернення і результат, але в Євангелії від Матвія це пророцтво, і воно каже про останні часи. І ми читаємо в цьому вірші. То витерпить аж до кінця, якого кінця? До кінця. І ось ключовий момент кому каже Месія, віруючим, кінець про який каже Месія, це кінець ери церкви. І тут сказано, хто витерпить аж до кінця, і тут треба бути обережними, бо може виникнути плутанина. Тут сказано, буде спасений. Що означає, що ви будете спасені, одержите пробачення гріхів за своє терпіння. Зовсім ні. Якби це було так, то це б означало, що своїми діями, справами ми здобуваємо спасіння, але це неправильне вчення. Це образа месії, який помер на хресті. Бо це був єдиний спосіб одержати пробачення гріхів. Розумієте, це слово СОЗО в грецькій мові має широкий спектр значень. Воно може означати стілитися фізично, позбутися фізичної проблеми або бути спасенним від вічного осуду Богом. Це слово перемоги і ось що Месія тут каже. Він каже нам, що наприкінці буде перемога. буде спасіння. Наше спасіння не ґрунтується на нашому терпінні, але я вірю, що воістину спасенні люди перетерплять до кінця. Але тут не сказано, що ми спасені самотужки, нашими справами, нашим терпінням, нашою стійкістю, нашою вірністю. Ні, але завдяки нашому спасінню ми терпимо, перетерплюємо до кінця. Отже, це місце письма, і є багато паралельних місць, схожих на нього, кажуть читачеві, що наприкінці, коли ера церкви добіжить завершення, буде перемога, і це видно в багатьох місцях письма. Одне з моїх улюблених це об'явлення сьомий розділ, вірші 9 та 10, де ми бачимо безліч свідків з усього люду і племени народів і язиків перед престолом Бога. І що вони роблять? На них білі шати вони тримають в руці пальмове гілля, що каже про спасіння завдяки вірі в Бога? І вони хвалять та дякують Богові і кажуть про спасіння, перемогу. Саме це й має на увазі письмо. Коли каже, а хто витерпить аж до кінця, той буде спасенний. Такі люди матимуть перемогу, як обіцяв Бог. Подивіться 23 й вірш. А коли вас будуть переслідувати в одній місті, утікайте до іншого. Ви чули це? А коли будуть вас переслідувати в одній місті, утікайте до іншого. І знов таки, письмо каже цілком виразно: ми не кажемо про події по всьому світу. І чому я такий упевнений? Бо я не намагаюся тлумачити письмо, я намагаюся уважно його читати, і завдяки уважному читанню ми чуємо Божу істину, а не людське тлумачення. Уважно подивіться 23 й вірш. А коли будуть вас переслідувати в одній місті, утікайте до іншого. По кажу вам послухайте останню частину цього вірша, по правді кажу вам, не встигнете. І це слово свідчить про кінець, про завершення. Він каже не встигнете ви обійти міст Ізраїлевих, якщо. Ви не закінчите, ви не обійдете всіх міст, не дійдете до кінця переліку всіх міст Ізраїля, як прийде син людський, тобто Месія. І ці слова до учнів кажуть про нашу благословенну надію про піднесення церкви. так нас переслідуватимуть, але не через Божий суд або гнів. Саме навпаки нас переслідуватимуть приналежні світу. Дозвольте, я скажу по-іншому. Прилежні сатані. Ось звідки приходить скорбота із не Божий небожий гнів, бо нам обіцяно, що ми його не відчуємо. Отже, зауважте, що каже Месія про останні часи про те, яке важливе свідчення в Ізраїлі. Бог вимагає його, Бог велить. Ще раз подивіться 23-й вірш. А коли будуть вас переслідувати в одній місті, утікайте до іншого по правді, це слово амінь. По правді кажу вам не встигнете ви обійти міст ізраїлевих, як прийде син людський. Це дуже ясно. Ми щось знаємо ми знаємо, що Месія повернеться по кого, по своїх учнів, і він прийде наприкінці ери церкви. І кінець ери церкви буде часом сильних страждань, переслідувань, мук та смерті. Ось що ми бачимо, в результаті тієї імперії зла якою в остаточному підсумку правитиме Антихрист? І коли ми дивимося послання про Антихриста, то довідуємося від Івана, що Антихрист ненавидить Єшуа, ненавидить Божественного Божого Сина, і не виносить нікого, хто покірний йому, будьте готові, будьте підготовані, моліться, бо ми наближаємося до цих днів. Мы бачим о речь ознаки на обрии, які стоят дедали ближче и ближче. Що ж, на цьому я закінчу. Шалом из Израиля. Надеемся, что вы получили пользу от сегодняшнего послания и что вы поделитесь им с другими. Пожалуйста, запланируйте присоединяться к нам каждую неделю в это время и на этом канале, чтобы посмотреть нашу трансляцию loveisrael.org. Чтобы узнать о нас больше, зайдите на наш сайт loveisrael.org. Там вы найдете статьи и многие другие лекции Баруха. Эти лекции в форме видео. Вы можете загрузить их или смотреть в потоковом видео. До встречи на следующей неделе. Да благословит вас Господь в нашем миссии Иешуа, Иисусе, в вашем хождении с Ним. Шалом из Израиля.